Роберт Шеклі – представник наукової фантастики. У його творах зображуються швидкісні космічні кораблі, які долають міжпланетні відстані, найсучасніші роботи, що здатні замінити працю людей, неймовірні прилади, які значно полегшують життя. Але митець пише не тільки про перспективи розвитку наукової думки і технічного прогресу. Він прагне пізнати внутрішні можливості сучасної людини, її здатність до саморозвитку і відкритість до нових знань. У своїх фантастичних творах Шеклі також досліджує моральну готовність людства до контактів з іншими планетами. А ці контакти, як вважає письменник, вже зовсім скоро стануть реальністю. В одному з інтерв'ю він якось сказав: «Наша Земля не єдина у Всесвіті. З далеких галактик, крізь сузір'я, на нас, можливо, дивляться інші космічні мешканці. А ми? Що робимо ми для того, щоб зберегти нашу планету і бути гідними спілкування з вищим розумом? Яким досвідом і цінностями ми зможемо поділитися?» Чимало оповідань і романів Роберта Шеклі побудовані на основі випробування, коли герої опиняються в екстремальних обставинах, потрапляють на інші планети, стикаються з незвичайними явищами. У такий спосіб митець, як і Рей Бредбері, намагаються зазирнути в духовний світ особистості. Роберта Шеклі цікавлять не тільки фізичні, а передовсім моральні, розумові здібності людини, що дадуть їй змогу вийти на діалог з різними цивілізаціями, а також не згубитися в космічному просторі. Про це, зокрема, йдеться у оповіданні «Запах думок», у якому створено яскравий образ людини майбутнього. Труючи шлях у міжгалактичному вимірі, герой не схиляється перед обставинами, а долає їх силою своєї думки. Він утілює могутність інтелекту людини майбутнього, в який завжди вірив письменник. На відміну від деяких низькопробних фантастичних творів, у яких подеколи можна зустріти лише жахіття, оповідання і романи Роберта Шеклі не лякають читачів, а спонукають замислитися над проблемами розвитку людського інтелекту і земної цивілізації, а інколи просто посміхнутися і сміливо вийти у відкритий космос. 9 грудня 2005-го митець помер, залишивши по собі, як комета, яскравий слід на обріях фантастичної літератури. У США надто серйозно ставляться до розвитку фантастики в літературі та інших видах мистецтва, адже творча уява здатна дати імпульс науково-технічному прогресу. У зв'язку з цим у багатьох гуманітарних закладах Америки готують письменників-фантастів. В місті Сіетл створено музей наукової фантастики. Серед молоді постійно проводяться конкурси на кращий науково-фантастичний проект. Отже, фантастика – це не тільки розвага, а один зі шляхів розбудови досконалого суспільства. Не одне покоління американських астронавтів виросло на творах Рея Бредбері та Роберта Шеклі. У 2005-му наш герой перебував в Україні, зустрічався зі студентами Києва і Харкова, розповідав їм про свої нові плани. Твори письменника прийшли до нас у перекладах Руслана Ткачука, Людмили Бутенко, Олександра Коваленко, Анатолія Оніщенка, Людмили Василенко та багатьох інших. В оповіданні Роберта Шеклі «Запах думок» утверджується сила людського розуму і вміння керувати своїми думками, що рятує життя героєві. Справжні неприємності почалися у Лероя Кліві, тоді, коли він гнав свій поштоліт номер 243 через незаселене зіркове скупчення Віщуна. А попервах були лише звичайні клопоти, знайомі кожному міжзоряному поштареві. Старезна ракета із чотирма ветхими, майже дірявими баками, ненадійна електроніка, неточні астронавігаційні карти. Але ось тепер тільки-но Лерой заходився зчитувати показання приладів, відповідальних за правильність курсу. Він раптом відзначив, що в кораблі стає нестерпно жарко. Тужливо зітхнувши, він включив систему охолодження і зв'язався з поштмейстером у центрі. Кліві перебував уже неподалік від крайньої межі досягу радіохвиль, і поштмейстерів голос плавав в ефірі, неначе в океані перешкод. «Знову клопоти, Кліві!» – промовив поштмейстер докірливим тоном людини, що особисто складає інструкції і свято в них вірить. «Та як вам сказати?» – аж надто бадьоро відгукнувся Кліві. «Окрім електроніки, навігаційних карт та електропроводки, все чудово, якщо не рахувати звукоізоляції і системи охолодження». «От неподобство, це ж просто ганьба!» – із несподіваним співчуттям проказав поштмейстер. «Уявляю, як воно тобі там». Кліві перевів регулятор охолодження до упору, витер під з очей і сказав собі, що поштмейстер тільки гадає, ніби уявляє, як йому тут.
Хіба я не вимагав від уряду нових кораблів уже, мабуть, 100 разів? Сумовито засміявся поштмейстер. Тільки вони там, певно, вважають, що я й далі можу возити пошту у таких от руйновищах. У дану хвилину Кліві не міг більше вислуховувати скарг поштмейстера. Незважаючи на те, що система охолодження працювала на повну потужність, корабель перегрівався все дужче. «Зачекайте хвилину, не вимикайтеся», – попросив він. Побіг у хвіст корабля, звідки, схоже, і поширювався той жар, і побачив, що в 3 паливних баках замість палива нуртує якийсь розжарений до білого шлак. 4-й бак просто на очах зазнавав такої ж самої зміни. Якусь мить Кліві споглядав це видовище, тоді повернувся і помчав до радіопристрою. «Паливо пропало!» – крикнув він. «Мабуть, якісь каталітичні реакції. Я ж вам казав, що мені потрібні нові баки. Доведеться сідати на першу ліпшу кисневу планету, яка тут трапиться». Він схопив довідник нештатних ситуацій і розшукав відомості про скупчення віщуна. У цьому сузір'ї не було людських поселень, але про всяк випадок на карті було позначено планети із кисневою атмосферою. Однак що там на них є, крім кисню, ніхто не відав. Дізнатися про це випадало Лірояві, якщо тільки корабель не розвалиться завчасу. Оповідання «Запах думок» Роберт Шеклі написав ще в далекому 68-му році. Основна ідея цієї розповіді в тому, що у важкій ситуації людина здатна здійснювати те, що ніколи б не змогла б зробити у буденному житті. Крім того, виходячи з розповіді, можна зробити висновок. Уява людини безмежна, як і безмежний світ фантастики від Роберта Шеклі.